У неділю близько 9 години вечора на цьому місці невідомий кинув каміння у трамвай 8 маршруту. Скло вагону було розбито. Травми від уламків отримала жінка, яка сиділа біля вікна. За словами начальниці відділу експлуатації Салтівського депо, у трамваї їхали близько 10 пасажирів. Жінка розповідає, невідомий кинув каміння та відразу утік. Були розбиті стекла в дверях, були розбиті бокові, ось ці от стекла і форточки обкидали камнями. По 8-му маршруту, от 602-го, в сторону гідропарка, в районі Калінінградської. Вагон під'їжджав до остановки і його обстріляли камнями. Того ж вечора скло у вагоні замінили. Наразі трамвай курсує. За словами директора депо, такий випадок не поодинокий. Мовляв, у жовтні завдали шкоди 7 вагонам. В одному випадку, предположительно, був обстріл із пневматичного оружия. Соответствующие отверстия были на стекле. Во всех случаях была вызвана полиция, оформление соответствующее, подача заявлений, ну и, наверное, ищут уже виновников. Загальну матеріальну шкоду від усіх випадків оцінюють у 10 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що напади на трамваї почастішали, з водіями проводять спеціальні інструктажі. Останавливатися, визивати поліцію. Якщо є пострадавші, визивати скору, тому що водій не може побіжати там за тими мальчиками, які покидали камні. Він не має права бросати вагон. За інформацією Нацполіції, наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Зловмисника розшукують. Вікторія Яковенко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».